Мої вітання, мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Перенесення Константином Великим резиденції римських імператорів у Візантію та подальший розпад Римської імперії на дві частини і відокремлення Сходу від Заходу складає одну з найважливіших подій всесвітньої історії та історії мистецтва, зокрема. Римський імператор, що народився 274 року та помер 337-го, місто Нес. Стародавній Рим під впливом нападу варварів на Італію розкладу всього ладу античного життя швидко втрачав свою велич. Нова столиця набувала все більшого значення і незабаром стала осередком блискучої цивілізації, яка поширилась звідси на весь схід і далі на західні країни. Східна Римська імперія, царство Ромеїв, пізноантична та середньовічна держава, що виникла внаслідок поділу Римської імперії на західну та східну частини у 395 році. Початковий період розвитку Візантії 5 століття охарактеризований як місто, де вільні люди можуть існувати осторонь законів Західної Римської імперії та території, підкорених окремими родинами феодалів на чолі чисельних варварів. Офіційна назва нової держави, що вживалася протягом усієї її історії, Ромейська імперія. Вона чітко підкреслювала спадкоємність між Візантійською та Римською імперіями. Мешканці Візантії, серед яких були вільні люди багатьох інших народів, вони називали себе ромеями. Саме від цієї назви походить сучасна самоназва принаймні двох народів – румунів та ромів. Сучасне визначення візантійська є похідним від назви столиці імперії, попри те, що на початку 5 століття офіційно столиця іменувалась Новим Римом, а пізніше, наприкінці століття, Константинополем. Саме тоді за вкорінене звичкою деякі мешканці міста почали використовувати його старогрецьке ім'я Візантії. Саме так це слово вживали, зокрема, тогочасні історики Ріск та Малх. При цьому Східна Римська імперія довгий час взагалі не вважалася окремою державою і офіційно найчастіше іменувалася Senatus Populus Germanus, що в перекладі означало як «зібрання натовпу». Однак з падінням Західної Римської імперії 476 року титул імператора зберігся лише за володарями східної частини, столицею якої був Константинополь. Відтак необхідність навіть у неофіційному вживанні окремого терміну для позначення їхньої держави зникла. Імперія надалі іменувалася просто Ромейською. У науковий вжиток назва Візантійська імперія, а також скорочена Візантія, термін, який ніколи не вживали за час існування самої імперії. Цей термін був запроваджений вже й після зникнення самої держави. Перше в цьому сенсі цю назву використав і німецький вчений дослідник Іеронім Вольф у 1557 році. Він народився 1516 року та помер 1580.
місто Баварія. Отож, вже у 7 столітті Ромейська імперія приводила під візантійські панування чисельні варварські народи, що оточували кордони держави. Одним з головних способів заохочення у сферу впливу Візантії була проповідь християнства. Діяльність місіонерів, що поширювали християнство від аберегів Чорного моря до плоскогір'їв Абісинії й оаз Сахари, це була одна з характерних відзнак візантійської політики в часи середньовіччя. Іншою найважливішою метою була адміністративна та фінансова реформи. Економіка імперії перебувала у важкій кризі. Керівництво держави було вражено корупцією. З метою реорганізації управління була проведена кодифікація законодавства і ряд реформ, що хоча й не вирішили проблему кардинально, але безсумнівно мали позитивні наслідки. По всій імперії розпочалося будівництво, новий розквіт культури. Вже у 5-6 столітті візантійські зодчі переходять до нового планування міста, яке стає характерним для середньовічної Європи. В центрі міста розташовується головна площа, головний собор, від яких у різні поки розходяться вулиці. З цього часу з'являються багатоповерхові будинки, а з часом резиденції знатних громадян. У часи початкового виникнення художнього виразу архітектури міста на передній план виступають дві основні тенденції. По-перше, це сирійська та малайзійська архітектура сходу, що обачає використання чіткої геометричної форми. Однак, поєднавши ці форми з європейським античним баченням простору, динамізмом світла, зрештою ми отримали дещо інше, що навпаки виражало відкритий та осяйний світлом простір. Цей внутрішній простір мав потенціал домінувати над архітектурою. Загальна структура вже тоді відрізнялась від римської побудови міста розташуванням шляхів, місцевістю, рельєфом з продуманою фортифікацією міста, характером забудови громадських кварталів, в центрі яких було споруджено імператорський палац, що важко уявити за часів Римської імперії. Початок будівництва 5 століття та його завершення 8. Один з його фасадів приєднаний до пристані, головну будівлю розташовано на висоті над рівнем моря, до якої ведуть декілька мальовничих терас. Палац має відкрите планування, що логічно зумовлює акцент на навколишні мальовничі краєвиди мармурового моря. Інтер'єри палацу – це переважно анфілади, зарок, оздоблені мозаїкою, мармуром, стилістично поєднані з головним храмом міста. Заради їх створення до Константинополя починають звозити будівельні матеріали, розбирають унікальні елементи античних язичницьких храмів усієї Греції та Риму. Візантійська культура стала на чолі зародження християнського мистецтва, яке дало змогу створити неймовірно велику кількість унікальних художніх витворів за більш ніж 1000 років свого існування. Так, найвищого розквіту у Візантії сягає церковна архітектура. Перші візантійські храми споруджувались переважно у формі базиліки, витягнутої в довжину споруди, центральна частина якої нерідко поділена на 3-5 нефів, завершалася розташованою у східній частині апсидою, де знаходився ліфтар. Двоскатна покрівля на підпорах поступово замінюється куполом, розташованим над центральним квадратом храму. Бо один з перших проявів візантійського архітектурного стилю ми бачимо у мозолеї Галії Плації, тепер церква Святого Назарія Кельсія. Це приклад храму з хрестоподібним планом і з куполом над середнім простором. Приблизний час будівництва – 450 рік. Варто зазначити, що будівля побудована у техніці ломбардської кладки. Велика увага приділена захисту внутрішнього простору, товсті стіни, бойниці, купол вбудовано у споруду, захищено міцними стінами.
у візантійській архітектурі знайшли своє застосування і розвиток художньо-технічні переконання античності. Візантійські архітектори в пошуках нових форм храму вирішили складне творче та інженерне завдання. Об'єднали прямокутну в плані базиліку і центричний храм. Наслідком цих пошуків став найвидатніший витвір візантійської архітектури – храм Святої Софії. Початок будівництва – 532 рік, та його завершення – 537, побудований в Константинополі. Усього за 5 років за наказом Юстиніана. Унікальний для середньовіччя випадок, коли нам відомі імена архітекторів Анфімії Страл та Ісідор з Мілету, що народився 442 року та помер 537-го. І саме він вважається головним архітектором. Храм був посвячений у 537 році. У плані являє прямокутник, його центральна частина перекрита куполом, до якого примикають ще два напівкуполи. Головним же задумом була організація внутрішнього простору храму. Надзвичайно величний інтер'єр собору. Біля основи купола по колу розташовано 40 вікон. Та таким чином, що для тих людей, які перебувають внизу, частину стіни між вікнами не видно, і купол, здається, летить у повітрі. Це було справжнім проявом дива християнської архітектури, що слугувало дієвим методом навернення. Його довжина 83 метри, ширина 74 метри, а висота 55. Для будівництва собору Святої Софії демонтували та привезли колони і мармурові деталі інших храмів античного світу. Внутрішні роботи в храмі продовжувались протягом декількох століть і тому відрізняються особливою ошатністю. Стіни повністю вкриті мозаїками. Найефективніша частина будівлі – купол, діаметр якого становить 31,7 метрів. В центрі купола – зображення Ісуса. Гігантська купольна система собору стала шедевром архітектурної думки свого часу. Отже, у другій половині 9 століття вже остаточно у Візантії формується новий тип храму – хрестово-купольний. В ньому зникає витягнута форма, простір концентрується під куполом, який спирається на 4 стовпи – філяри. З чотирьох сторін до купола приєднується напівциліндричні частини, створюючи в плані грецький хрест. Запозичивши форми від античної архітектури, візантійське зодчество поступово їх видозмінювало і протягом 5 століття виробило переважно для храмів тих споруд, які за планом і конструктивною системою істотно відрізнявся від типу давньохристиянських базилік. Головну його особливість складає використання куполу для криття середньої частини будівлі – центральна купольна система. Купол був відомий ще в язичницькому Римі, так як і на сході – Сирія, але в більшості випадків розміщувався на круглій підставі. Якщо ж основа була квадратна або багатогранна, то між ними і куполом не існувало належного органічного зв'язку. Візантійці вперше вдалим чином вирішили завдання розміщення куполу над основою квадратного і взагалі багатогранного плану за допомогою так званих вітрил. Якщо взяти паралелепіпед, крити його куполом у вигляді сферичного сегменту, то цей купол буде спиратись тільки чотирма точками вертикальних стін і всередині будівлі утворювати опуклі кути, які перешкоджають ураженню легкості і гармонійності споруди. Рішенням візантійських зодчих став зріз кутів паралелепіпеду таким чином, що верхні частини його стін прийняли дугоподібну форму. Купол став
триматись на верхівках цих чотирьох дуг і зв'язувався з нижньою частиною споруди. Сферичними трикутними поверхнями, які знаходяться між цими дугами і схожими на надуті знизу трикутні вітрила. Звідси назва цього архітектурного елементу. Не задовільнившись цими для надання куполу характеру ще більшої легкості замість прямих стін, нижньої будівлі почали будувати напівкруглі в плані ніші, які завершувались вгорі біля купола напівсферичними поверхнями таким чином, що купол тримався на верхівках арок цих ніж і на чотирьох масивних стовбурах, що підпирають вітрила. Ця середня частина регулювала інші частини будівлі. Подібна система будівництва застосовувалася в більшості випадків в храмах, які в загальному плані являли собою з'єднання п'яти квадратів у вигляді рівнокінцевого так званого грецького хреста. Над середнім квадратом знаходився купол у бокових квадратах ніші, які відкриваються в цей середній простір. Квадрати, які займають проміжки між кінцівками хреста, є підпорядкованими частинами. Вони, звичайно, за рівнем більш низькі, ніж сам хрест. До східної сторони храму добудовувалась напівкругла апсида для вівтаря, а до західної – нартекс. Спочатку візантійський купол мав доволі плоску форму і тільки пізніше більш піднесену. Але він стояв безпосередньо на арках і вітрилах. Згодом між ними і куполом з'явився циліндричний барабан – тамбур. Тому будівля закінчувалась вже не сегментом сфери, а піднесеною головною частиною. Часто будівля мала, окрім купола або головної частини над середнім простором, ще дві, чотири і навіть більше куполів або головних частин над боковими простірами. Всередині візантійських храмів довкола середнього підкупольного простору, за виключенням вівтарної сторони, розташовувалась галерея на зразок хорів. Вона була призначена для жінок, які були присутні під час богослужіння, і тому мала назву гінекій. Знизу цю галерею підтримували колони, антаблемент яких був не горизонтальний, а складався з напівциркульних арок, перекинутих з колони на колону. Капітелі колонної візантійській архітектурі в більшості випадків залишались без абаки і мали оригінальну форму зрізаної чотиригранної піраміди, зверненої меншою підставою вниз і вкритою не дуже випухлою орнаментацією, мотиви якої складають акантове листя і інші офантазовані форми рослин. Нерідко цей орнамент був обведений вздовж ребер піраміди візерунковим бордюром. Стопи арок спирались не безпосередньо на капітелі колон, а на покладені проміжки елементи, що мали назву подушок. Так звані ульвани, схожі на купи з скошеними донизу боковими гранями, також прикрашені орнаментом. Внутрішній простір не відрізнявся багатством і архітектурними деталями, проте його стіни були облицьовані знизу коштовними гатунками мармуру, а зверху також, як і склепіння, прикрашалась позолотою мозаїчними зображеннями на золотому фоні або фресковим живописом. Ззовні будівля складалась з декількох ярусів, довгасими вікнами за округленим верхом. Ці вікна іноді групувались по двоє і по троє, а частини кожної групи відділялись одна від іншої невеликою колоною. Сама група була обрамлена фальшовою аркою. Окрім вікон на стелях для освітлення будівлі, слугували вікна в куполі на початку або в самому тамбурі. Церква Богородиці Памакеріси. Початок будівництва 1071 рік та його завершення 1587. Місто Константинополь. Один з найвизначніших храмів Візантійської імперії, що зберігся до нашого часу.
переважно через велику кількість недоторканих мозаїчних панно. У своїй основі споруда має три нефи та п'ять завершень. Крім того, фасади споруди вказують на остаточну довершену концепцію візантійського стилю, вже сформованого на той час. Параклесія – південний переділ храму, присвячений Ісусу Христу. Саме тут найбільше збережено мозаїчне панно, датоване 14 століттям, а приміщення має хрестоподібний план, купол висотою 2,3 метри над наосом, галерею та нартекс. Деякі фасади споруди мають декоративну кладку цегли, що має назву «зрізаний», головним чином через те, що деякі цеглини чергують зсували всередину стіни, утворюючи ніші по всій стіні. Інтер'єри храму оздоблювались різнокольоровими панелями мармуру, швидше за все знайденими на руїнах античних храмів. Також були присутні мозаїчні панно. На відміну від архітектури, у візантійському образотворчому мистецтві доля античної спадщини була іншою. Надалі оформлюється так званий візантійський канон, що передбачає поширене зображення регламентовані релігійні сюжети. Сувора система існує для розміщення сюжетів монументального живопису. Біблійна тематика стає переважаючою, виникає особливий жанр живопису – іконопис, в якому всі канони дотримуються дуже суворо. Отже, з цього часу одне з найважливіших місць у візантійському мистецтві посідає ікона. Саме тут формуються головні форми візантійського живопису, монументальний храмовий живопис, мозаїка, фрески, ікона, книжкова мініатюра. Візантійське мистецтво міцно спирається на релігійні канони. Основуються багатолітні традиції християнського мистецтва. Втім, головною особливістю мистецтва Візантії була його барвистість, пишність, святковість в поєднанні з витонченою духовністю і християнським спіритуалізмом. Це пояснюється поєднанням в ньому античних традицій з християнською релігією. Візантійське мистецтво було глибоко символічним. Християнський символізм заснований на поєднанні в одному образі двох значень – земного, предметного і матеріального, та божественного, досконалого, духовного. Таким є символізм іконопису. Іконопис – сакрально-ритуальне мистецтво, покликане спрямовувати внутрішній духовний погляд кожного глядача від образу до першого образу, тобто бачити не те, що все приймається візуально, а сутність. Основними художніми засадами іконопису стають типологізація образів і сюжетів, Христос, Марія, апостоли, незвичайність засобів художньої виразності, плоскість зображення, статичність фігур, відсутність глибини простору, канонізація сюжетів, співвідношення фігур, поз, підбору фарб. Духовне над матеріальним знаходило в візантійському мистецтві вираження в особливостях трактування людської фігури і образу. Характерними рисами візантійського стилю стають порушення пропорцій, підкреслення, безплотність фігур, витягнутість форм, очі, які символізують духовне. Праця виконана багатьма невідомими майстрами. Початок 525 року та завершення 547. Мозаїчне панно храму Сан-Вітеле – це унікальний живопис, який дістався нашого часу. Вже тоді образи повинні були вражати та приголомшувати відвідувача храму, навертати на істинну віру. Невідомі майстри за допомоги цієї техніки змогли підкреслити архітектурні елементи базиліки, зробити акценти на символічному зв'язку елемента конструкції та нанесеного на нього зображення. Візантійська культура і література були зосереджені навколо релігії. Ікона посіла центральне місце в художній творчості. Архітектура робила наголосно купол, арки, перехресно-квадратний план забудови релігійних споруд. Церковні інтер'єри були прикрашені мозаїками і живописом, що зображали святих та біблійні сюжети.
Більш загалом візантійські артистичні традиції, зокрема іконопис, вплинули на мистецтво православних суспільств Південно-Східній Європі, Київській Русі і Близькому Сході. Література була характерна відсутністю суворої диференціації між окремими галузями. Для Візантії типовою є фігура вченого, що пише на найрізноманітніші теми – від математики до богослов'я і художньої літератури. Від західноєвропейської середньовічної культури візантійська культура відрізняється вищим до 12 століття рівнем матеріального виробництва, стійким збереженням античних традицій в освіті, науці, літературній творчості, образотворчому мистецтві, побуті, індивідуалізмом, нерозвиненістю суспільних принципів, вірою, можливість індивідуального порятунку. Тоді як Західна церква ставила порятунок залежності від таїнства, тобто від акції церкви, над індивідуальним. На відміну від того, у Візантії панувало ієрархічне трактування власності. Це не поєднується з свободою. Візантієць відчував себе безпосередньо залежним від вищих сил, бога й імператора. Культом імператора як сакральної фігури земного божества, що вимагало поклоніння у формі особливих церемоній, пошани. Втім, це дивовижно поєднувалось з уніфікацією наукової художньої творчості, чому сприяла бюрократична централізація влади. До великих художніх висот піднялось у Візантії мистецтво оформлення книги. На книжковий живопис вся суворість канону не поширювалася, цим пояснюється більший реалізм і виразність книжкової мініатюри, що виконувалась з великою живописною майстерністю, і тонкощами художники розробляли не тільки сюжети композицій, але й систему взаємозв'язку тексту і мініатюр, їх розташування, домагаючись художньої єдності. Мистецтво, яке тут виникло внаслідок релігійних, політичних і побутових умов, мало особливий склад, в якому до греко-римських елементів додавались східні тенденції та традиції, досягнувши повного свого розквіту в першій половині 6 століття. Візантійське мистецтво відчуло підйом до початку 13 століття, тільки після появи латинян у Константинополі почало згасати. Цей довгий період воно створило багато чудових пам'яток як у столиці, так і в областях Східної імперії. Значно вплинуло на розвиток мистецтва Європи та Азії і навіть арабському мистецтві чудні візантійські мотиви. Візантія зберегла у часи середньовіща античні перекази, які полегшили потім перші кроки до вивчення мистецтва епохи Відродження. Одним з останніх здобутків візантійської архітектури є поєднання європейських та східних традицій. Архітектурний ансамбль міста Константинополь, його реконструкція, Малий Охенський палац, початок будівництва 1261 року та його завершення 1453. Будівництво цього палацу мало бути приурочене до народження сина імператора Михаїла VIII. Саме тому палац отримав назву «Народжений пурпуром». Це традиційно для середньовіччя добре захищена споруда, що мала 3 поверхи. Нижня частина палацу враховувала арки та колони над ними, було утворено галерею з відкритими арками. Останній поверх швидше за все планували як тронну залу. На цьому етапі існування імперії зберігся певний декоративний прийом побудови архітектури, де цегла чергується з пісковиком одного обраного виду та білим мармуром. Не дивлячись на відсутність перекриттів, цей палац зберігся і тому надає найбільше інформації стосовно заміської архітектури правлячої ланки Візантійської імперії. У палаці збереглася підлогова плитка у деяких місцях та навіть оздоблення керамікою деяких порталів. З наведеної загальної характеристики середньовічної європейської культури видно, що не є невдачею, перервою в історії світової культури, а являє невід'ємний етап і формування розвитку до наступної ланки. Безумовно, культура в епоху раннього середньовіччя
пережила найскладніший період свого існування, коли єдиною державою, яка зберегла античну традицію, була Візантія. В Європі на той час вже загубленими виявився рівень, досягнутий у стародавній Греції і Римі. Звузилося до мінімуму коло освічених людей, практично не розвивалися природні науки. Філософія втратила самостійність, припинилося монументальне будівництво, однак криза поступово була подолана. З 11 століття почали нагромаджуватись міська культура, розвиваючи традиції середньовічні, в той же час вже містила якісно нові елементи нового майбутнього. Скульптура філософа або монаха. Початок 5 століття. Константинополь.